маємо налагодити роботу судової гілки влади. Я думаю, що дуже багато сьогодні у суспільства питань до судів. І має бути орган, який буде відслідковувати роботу. Тому я підтримав обидвох кандидатів, оскільки вважаю, що ключове завдання сьогодні сформувати Вищу раду юстиції. Що стосується подання, то ви знаєте, що по цим двом кандидатам були подання від фракції «Блоку Петра Порошенка» і від фракції «Народний фронт». Тому вони вже сформовані. Як надійде, я зразу підписав їх подання, так як відповідно до закону, бо вважаю, якщо є позиція двох найбільших фракцій, вона заслуговує підтримки. Що стосується третього кандидата, то я думаю, ще будуть визначатися цією кандидатурою. І як тільки надійде узгоджена кандидатура, я одразу її подам, для того, щоб депутати могли визначитися щодо підтримки цих кандидатів. Скільки на це часу може піти? Я думаю, що тут не треба затягувати, будемо проводити консультації. Дякую.